Вітаю вас, вітаю нинішнього свого співрозмовника, композитора, диригента Володимира Рунчака. Як говорять, ти – втілення, жива антологія найсучасніших, наймодерніших, найпостмодерніших музичних технік. Тобто всі здобутки, які, так мовити, існують, тобою йде якось засвоєні, вивчені по світах різних, і тут же, і в назві втілення. Такі я чув про тебе, хоч по-різному, ну, в нас така країна і такий етнос, що ми по-різному, особливо до людей, які щось роблять, говоримо, але в всякому разі зацікавити ти можеш, як один з небагатьох у нашому поколінні. Дякую. Насправді, критикам, музикознавцям, журналістам вірити складно. То їхня робота, що вони хочуть, те і пишуть. Я знаю, наприклад, що про мене і інше пишуть, і негативне. Ось, насправді, я не дуже на це звертаю уваги. Не тому, що там мені це не цікаво. Частіше за все, просто часу немає. Дуже багато всякої різної роботи, і творчої, і організаційної. А стосовно тих ідей, які мене хвилюють, і тих втілень цих ідей, якими я займаюсь, то дійсно я намагаюся в своїй творчості бажано не повторюватись. Бажано, щоб кожен новий твір був як нова історія, як нове життя, як нова ідея. Але найголовніше, щоб у цьому всьому було єдине, яке об'єднує всі мої твори – це якість. Ну, це безперечно. І тут, що цікаво, що ти апробовуєш найрізноманітніші, як я вже сказав, техніки. І це дуже добре, тому що у нас якось так, що хто дуже багато рухається, от в бізнесі чи тому, що ми називаємо бізнесом, а воно таким, як виявляється, найчастіше не є. Ось, то там ця рухливість якраз усіма силами вітається. А в мистецтві тут кожен вважає, що тут є якийсь вплив нечистого. Хоча мені здається, що динамізм, він як і в 20 столітті, так і в 21-му, це обов'язкова умова. Тому що без час динамічний, час спресований. Тому людина, яка щось робить, яка, як я вже сказав, рухається, оцей рух особи конкретно, є народний рух України, і ми бачимо, як він... Тобто просумне не будемо, так? І є рух конкретного, окремо взятого митця. Ось оцей митець в моєму поколінні, в поколінні середньому. Володимир Рунчак, він серед композиторів мене дуже заінтригував, особливо, я тобі чесно признаюся, це було позаминулого року, коли ти зробив такий фестиваль власний. Ти кажеш, можеш, десь ти сказав, що можу про це говорити соромно, а чого це соромно? Ти зробив фестиваль, тут нічого нігде не робиться. Але, власне, якщо треба цитувати, то я, звичайно, недослівно, але думка така, що і це, до речі, тривожна думка, і це, власне, спричинило, очевидно, те, що я звернувся до тебе з бажанням, з пропозицією поговорити. Ти сказав, що професія композитора серйозної академічної музики в нашій країні знищена. Це сказано в незалежній країні. От ми всі століття мріяли про свою незалежну країну Україну. І що? І ми прийшли в цю країну, і що? І для того, щоб звучала попса, і для того, щоб у нас був Білоножко, і більше нікого ж не було. Я не проти Білоножка, звичайно, це є свій жанр і так далі, але ж не треба забувати, що у нас є і Лятошинський. Може, врешті з Лятошинської почати. Твоя перший твій серйозний твір, за який ти отримав двійку. Як там конкретно? Двійку за композицію? Так, це був, випускний? Так, державний іспит. Як там? Це був державний іспит по композиції. Я закінчував консерваторію
з трьох спеціальностей, закінчив два факультети. На оркестровому факультеті я закінчив як баяніст, як диригент. На композиторському я закінчив відповідну композицію. Дійсно, державний іспит по композиції, він був для мене, ну, в суспільному відношенні, в громадському невдалий, тому що оцінка двійка, але потім вони натягнули на трійку. Вона дійсно говорить про те, що студент, очевидно, не опанував той обсяг знань і не має тої міри таланту. І, відповідним чином, професійне журі, це ж досвідчені композитори, оцінили це так. Але насправді оцінка, вона була логічною, тому що весь час навчання, який у мене був по композиції, зокрема, тому що плюс-мінус з баяном і диригуванням було все гаразд, я лауреат конкурсів як баяніст і закінчив на відміну і так далі, так далі. Диригування дуже мене цікавило. Також я щасливий, що займався у таких викладачів, як Різоля і Газулова. Про це можна також окремо говорити, але, очевидно, просто передача присвячена композиції, тому я буду зупинятись на цій частині. Власне, все навчання, воно було у мене таке тривожне. Оцінки були практично завжди дуже низькі за мої твори. Я зараз дивлюсь на них без всякого ентузіазму, дуже небагато залишилось творів. Власне, залишились в більшості ті твори, які були підпільні, які тоді я не міг показувати викладачам, відповідно, на іспитах і так далі, і так далі. От, наприклад, твір «Невільничі пісні», який кантата «Реквієм», який я написав ще в студентські роки, він довгий час не виконувався, і не тільки із-за технічних складнощів, які мені казали, що це не співається і не співається ніколи. І не співатись не буде ніколи. А також із-за естетичних і, можливо, політичних якихось міркувань, націоналістичних, про які «Невільничі пісні» можна було говорити, так, коли успішно будувався соціалізм. Ще десь я чув чи читав, що читав. Що ти говориш, коли в інструментальному плані, то композитор своєю мовою, автентичною, природньою, яку він досяг упродовж своїх років, свого пошуку і так далі, а вже у хоровому плані, то він певний адаптований, спрощений варіант. Це ж твоя думка така була. Так. На жаль, я про це зупинюся, про хоровий жанр, але я просто закінчу думку про державний іспит. Я хочу сказати, що цей іспит для мене був дуже пам'ятним, тому що він виділив мене серед інших випускників, які отримали переважно всі відмінні оцінки. І я зрозумів, що тільки через свою працю, через те, що я маю ділом, справою доказувати ту якість, яку я несу, мистецьку якість, я можу тільки справою доказати. Коли мені професори казали, що вас не будуть грати, виконувати, записувати і так далі, то я сказав, що мене ще не виконують, не записують і не грають, але вас вже не грають. Тобто ти віриш так, що якщо ти такий вже безнадійний двічник, то треба звідси починати і... Так, і я вирішив, що тільки працею і тільки якістю того, що я роблю, я можу доказати, а не словами якимись, базіканням, яке часто буває і заміняє, власне, творчість. Це стосовно державного іспиту. Але життя після державного іспиту було не легше, тому що практично завжди існувала ця стіна других-останніх. В мистецтві другі значення не мають. Так само, як і треті, і вісімнадцяті. Важливі перші. Але як стати першим, це невідомо. Стосовно хорових творів, так, велика проблема існує у хоровому жанрі, хоча всі наші музикознавці говорять про співучу Україну і так далі. Так, і так далі. Так. Співуча... Про сотню тисяч пісень. О, про сотню, але це є фольклор. Про фольклор теж можна окремо говорити. Є псевдофольклор, є шароварщина, є автентичний фольклор, який дійсно є гордістю нашої землі. Але про хоровий жанр можна сказати, що він є дуже специфічний, тому що коли ми пишемо на українські тексти, наприклад, тексти
українських авторів, то потім складно на Заході хорам виконувати. І в мене були прецеденти, коли я мусив підтекстовувати український текст латинкою. Власне, один твір, який має назву «На смерть Ісуса» для хорового ансамблю і трьох читців. Він отримав премію в Німеччині, і там вони виконували українську мову, я їх підтекстовував латинкою. Так само було з твором «Нагірна проповідь», яку я от зараз можу запропонувати нашим телеглядачам, щоб переглянули фрагмент. Це вже ми починаємо з твого твору десь вже останнього періоду, Нагірна проповідь. Так, так. Це, ну, 10 чи 12. Але це в цьому твоя, це один з твоїх, як це сказати, здобутків таких, я так думаю. Ну, мені важко, я ж кажу, про ці речі говорити, я завжди уникаю. Ні, ну чого, там так. Навіть, коли вже такі якісь речі, ну, що тут треба сказати, це ми вже говоримо після твого перейдення Рубікону, кажуть, що 50-ліття – це є певний Рубікон, як сказав поет, полудень віку. Тобто ти почав своє друге творче півстоліття, і тому вже можна говорити про певні ці речі. І тут ти вже не просто викінчуєш, вивершуєш ці твори. Певна кількість творів моїх, вона пов'язана з так званим інструментальним театром. Коли музикант не тільки грає або співає, а він також рухається або робить якісь інші дії на сцені, чи в залі, чи що ще є, крім звуку. Я думав над цим і думаю, якщо факт концерту, факт слухання музики в залі, це є факт не тільки звуковий, а аудіовізуальний. І, відверто кажучи, невідомо, чого є більше – візуального чи звукового. Якщо звукового, то чому ми йдемо в концерт? Значить, нам не вистачає візуального. Якщо
Я подумав, якщо додати щось до звуку, то це може підсилити, власне, сприйняття самого звуку. Але тут дуже важливо не переборщити. Тому що якщо ми додаємо, скажімо, до звуку 5% незвукового, 7%, але якщо вже 20%, то тоді вже виходить, можливо, це не музичний твір, а театральний. Якщо не звукового багато, а якщо це театральний, то, можливо, це вже тоді краще, щоб це в театрі виконували актори, а музика була фоном. Тому тут дуже важливо знайти цей баланс між звуком і незвуком, якоюсь дією, скажімо. Але найголовніше у творі, звичайно, це звук. Але якщо є щось незвукове, яке дуже сильно точно працює, то ефект від твору він яскравіший. Зокрема, в цьому творі, про який ми говоримо. Отже, нагірна проповідь. Так. Це тим більше цікаво, що це твір композитора, який має такий твір музичка для маршрутки, щоб показати. Ну, ми ще до цього дійдемо обов'язково. І нагірна проповідь. Без звернення до таких речей нічого не буде. Я вважаю, що жодне покоління не справдиться, не реалізується, не здійсниться, якщо його представники не звернуться до таких речей. Як до таких речей просто не можна не звернутися для того, щоб не відбутися. Бо інакше ти просто не відбудеться. Як композитор і як покоління теж. Василю, в якійсь мірі я можу трошечки підтвердити і заперечити. Чому? От, наприклад, можемо ми собі уявити музику як сукупну річ, без вальсів, маршів Йоганна Штрауса? Важко. Напевно, ні. Так? Від творчості його синів, які працювали в цьому жанрі. Важко. Чи ми можемо звинувачувати Йоганна Штрауса в якійсь нереалізації творчій із-за того, що він не писав духовної музики? Або ми можемо звинувачувати Шопена, геніального композитора, що він не писав оркестрової музики, писав тільки для фортепіано? Напевно, ні. На мій погляд, що от те, що ти сказав про духовну музику і музичку для маршрутки, я вважаю для себе важливим, коли ми живемо в миру, а не живу я в келії, де я цілком присвятив собі одному служінню Богу, то тоді зрозуміло нелогічно, якби я написав музичку для маршрутки. Або, скажімо, дайте Шевченківську премію всім, хто її хоче мати. Але якщо вже ми живемо в миру, де нас оточує і побут, і почуття, і релігія займає окреме своє місце, то логічно, щоб у творчості композитора теж були різні твори. І цей твір, нагірна проповідь, про який ми зараз говорили, він виконувався також швейцарським камерним хором «Базельські мадригалісти», і, власне, вони виконали його українським текстом, але підтекстованим латинкою. І це було дуже цікаво, бо крім підтекстовки латинкою, вони ще писали внизу переклад смисловий. Тобто було три стрічки. Ось. Але дійсно хоровий жанр, він дуже специфічний тим, що він має текст. І це певною мірою гальмує вихід нашої хорової музики за межі нашої країни. Так, але знову-таки я онтологію в розмові з представниками нашого покоління митців, зокрема з художниками на даху у Гарбуза, я скрізь, ця онтологія, вона дуже потрібна, тому що людина розгубилася на початку третього тисячоліття. Вона повинна знати, що звідки йде. Я не хочу підкреслити, що ти такий дуже вже різноманітний і розмаїтий. І музичка для маршрутки, і релігія. Релігія – це не просто як щось окреме. Релігія – це те, що пояснює загальну свою добудову. Якщо ми не будемо знати ці онтологічні відповіді чи питання ставити, то нам просто стає раптом… Кажуть, що невіруюча людина, просто нецікава людина стає. Один з міністрів культури, я знаю, як ти ставишся до нинішніх міністрів культури, вчорашніх комуністів, зокрема, і так далі. Так от беремо Францію, Мальро, Нобелян, він не був комуністом, хоча жив в той вік, коли ліві були
у Франції у фаворі. Так ось він, у Деголя був міністром культури, він казав, що наступне століття або буде звернеться до релігії, або його взагалі не буде як такого, розумієш? Так що тут це не просто як один із моментів шукання, а моментів того, щоб знати, для чого ти взагалі існуєш, і для чого це мистецтво, і для чого ми звертаємося до музики. І... Я дуже радий, Василю, що ти, власне, цю тему порушив. Релігії, духовності у мистецтві, у музиці в тому числі. Але у нас є специфічне відношення наших митців до релігії. Наприклад, я бачу деяких наших митців, які раніше писали кантати, словільні партії Леніну, Родіні, Октябрятам і так далі, і так далі. Зараз вони писали «Слава КПСС», зараз вони пишуть релігійні речі, але музика лишилась та сама. І тут є велика небезпека в тому плані, що митець не очистився. Я не проти того, може дійсно щось сталося і митець повернувся до релігії, до духовності, але музика має змінитися. Не може бути музика, коли просто підставити інше слово замість КПСС «Бог», але ідея, ця похабщина, вона звідти йде, і це чути. Друге, те, що музика духовна, музика церковна, релігійна і так далі, все, що пов'язано з цим, композитор, не кожен композитор може прийти до цього. І він не зобов'язаний прийти. Тобто це добре, але це не обов'язкове. Наприклад, був у нас випадок, що оголосили конкурс на написання духовних псалмів. І багато композиторів взяли в цьому участь. І мені кажуть, чого ти не береш участь? Я кажу, ви знаєте, ну можна оголосити конкурс на твір для флейти, для симфонічного оркестру, для друкарських машинок і так далі, і так далі. Але не можна оголошувати конкурс на духовні речі, тому що не кожна людина готова. Але людина піде туди, тому що там платять гроші. І мені так і казали, коли дивись, там три премії по такі гроші. І хто буде оцінювати якість цього? Хто? Святі отці, які поняття в музиці не мають? Чи бувші комуністи, які очолюють певні організації, духовні речі будуть оцінювати? Чи буде публіка світська оцінювати духовну музику, яка ніколи, на жаль, в храмі не звучить, сучасна музика? В храмі звучить переважно музика дяків, святих отців, які є не музикантами. Крім того, в храмі немає професійних хорів. Небагато храмів в нашій державі мають професійні хори. Переважно, подивіться на наші містечка, міста, села, приходять кілька людей, які на три голоса щось там їм хтось розказує, де звучить наш Бортнянський, де звучить Березовський, де Ведель в храмах. Нема таких хорів. Значить, це, виходить, духовна музика, але в храмі її дуже рідко звучить. Значить, вона на сцені звучить. Значить, це не тільки духовна музика, а й музика, яка може звучати на концертній естраді. Так, ти відкрито сказав, що не бачиш щоб такого храму, де могла, і хто б міг би виконати твою музику? Я пригадую, що... Я абсолютно в це вірю. Це ти сказав так. Жорстко? І жорстко, я сказав. Я знаю, що ніколи моя музика хорова в храмі звучати не буде. Так, ти це сказав, і здавалось би, що тут... Це дійсно шкода. Це велика шкода. Я православний, я знаю проблеми своєї церкви, але на них діяти неможливо. Наскільки католицькі, лютеранські, протестантські я храми... Я в лютеранському, якраз у лютеранській церкві, це був десь так. Останній, по-моєму, відкриті, на фестивалі так. Твоєї музики, це ж була якась після тих всіх... Ото справді, і там і шабаш постмодерну, і серйозні речі, і лірика твоя, і боротьба з міфологізмом, деміфологізація, десакралізація, і водночас трепет перед сакральним. Тобто в тих, я навіть не на всіх концертах був, але скрізь воно було, то справді були ці до таких дивних, як на будинку Булгакова, і в малому залі консерваторії, і це вже в лютеранській церкві, де з'явилися ці всі твої. І що мене особисто
мені було приємно, що там і Вінграновський з'явився, «Любов на поезії», яка теж була як релігійне служіння. Тобто це теж дивовижна лірика як релігія. Це дивовижне було поєднання, мене то вразило. І там, по-моєму, воно тоді дуже гарно сприйнялося в тому храмі. Так, я можу просто навіть назвати цих виконавців, які наважилися, я би сказав, знаєте, наважилися на те, щоб заспівати цілий концерт моєї хорової музики, скажімо, кантата «Невільничі пісні», вона десь іде приблизно 30 хвилин. Але ми, я думаю, що ми цю тему не зможемо, якщо ми продовжимо це все. Так. В тебе ж маса експериментів, маса пошуків в мові музичній. Ти повинен ще розказати про ці криві танці справфольклорних, про ці твої інтермедії, про цього заїку. Ми мусимо це показати тебе з різних сторін, щоб бачили, що наше покоління, воно має реалізацію в різних, з різних боків, в різних сегментах, в різних ракурсах. Так, дійсно, я прийшов до сміхової культури, або до антижанрів, або ще якихось речей, які пов'язані. Тобі так, не концерт. Так, візуалізацію музики. Не зразу, не спочатку. Я багато писав оркестрової музики, які називалися симфоніями, і концертами. Так. Прийшов дійсно до не концерту, до антисонати, розумієте, до твору, який має назву антисонати.